Вітаю вас на каналі Астрологія. Дорогі друзі, сьогодні розповім про майже одночасний перехід Венери і Марса у свої знаки обітелі. Кожен на своєму місці. Венера і Марс – жіноче та чоловіче. Практично одночасно переходять у знаки свого управління і проявлятимуть свої найкращі якості. 29 квітня Венера переходить у знак Тілець і пробуде там до 23 травня 2024 року. Венера у своєму знаці є господаркою. Це найсприятливіше становище Венери у році. Тут Венера земна, отже, вона нам приносить любов, щастя, добробут, гармонію, причому найчастіше у матеріальному та фінансовому аспекті. Але тим не менш вона ще пов'язана з нашими відносинами. Тому це теж гармонійний період для того, щоб створити люблячі, взаємно шановні відносини з тією людиною, з якою ви відчуваєте почуття. Часто Венера, як мале щастя гороскопа, приносить у цей період процвітання і благополуччя. І нехай у вас все так і станеться. Венера – планета кохання, краси, грошей. Ще Венера відповідає за творчу складову, за смак у їжі, художній, естетичний. У Тельці Венера – господиня. Енергії Тельця для неї гармонійні. І тут вона спрямовує свою діяльність на прикрасу, на ведення краси не тільки в саду, будинку, але і тіла, і обличчя. Після відвідування володінь Марса, після вогненної, активної, яскравої, засліплюючої, всепоглинаючої, бурхливої, сміливої, імпульсивної діяльності, після яскравих проявів почуттів, Венера набуває якості земного знаку, передає їх нам. Період характеризується наповненістю любов'ю, щастям, благополуччям, приємними почуттями. Посилюється почуття стилю, форми, чарівність, співчуття, артистичність, але не варто зациклюватися на зовнішності оточуючих та їх недоліках. А також може посилитися чутливість та потреба у насолодах. Дуже сприятливий час для кохання, залицянь і для того, щоб порадувати улюблених дорогим подарунком, вишуканим частуванням. Все це буде гідно оцінено. Венера у Тельці не закохається відразу. Їй потрібен час. А ще якщо були душевні травми, які залишилися в пам'яті, то в нові відносини люди можуть входити з побоюваннями, щоб уникнути повтору. В цей час Венера схильна до тривалих і міцних відносин. Вона довго входить і довго виходить із відносин, на відміну від вогняної. Тому всі знайомства, які будуть в цей період, звертайте на них увагу. Це можуть бути дуже стабільні, серйозні відносини на майбутнє. Сварки в цей період можуть затягнутися надовго і підігрівати стосунки. Все сприймається набагато глибше та серйозніше. Венера в Тельці дає стійкі, сильні уподобання, якщо полюбив, то надовго. У цей період посилюється почуття власництва. Та не давайте приводу для ревнощів і не тестуйте почуття партнера на міцність. Це буде розцінено як недовіра чи брак кохання. Наповнюйте своє серце світлом та любов'ю та даруйте їх оточуючим. Марс. 30 квітня Марс переходить в Овен. До 9 червня 2024 року. За 2 роки Марс обійшов все коло зодіаку і знову повернувся у свій знайомий знак, де він є господарем та управителем. Отже, тут він герой, піонер, воїн, підприємець та переможець. Цей період дуже активний і корисний для нових починань, щоб стартувати в якомусь проєкті. Це дуже добре для активної фізичної діяльності та навантажень, для спорту, активних змагань чи конкурентних дій. Насамперед, це добре для того, щоб ви кудись дійсно вирушили в те місце, де ви ніколи не були, де немає ні карт, ні провідників, де ви відкриєте для себе якийсь новий простір, який вам незнайомий, та зможете його освоїти. Це також нові починання або нові дії, коли ви робите те, що раніше ніколи не робили. Крім того, прояв ініціативи, лідерських якостей та прагнення вперед до нових горизонтів. Це краще, що ви можете зробити, поки Марс йде Овном.
Марс у своїй власній обітелі і проявляється тут дуже яскраво. Це може давати величезний запас енергії, який може витрачатися як у позитивну сторону, так і в негативну, під впливом найменшого імпульсу. Під впливом найменшого імпульсу може виникнути іскра і розгорітися справжня пожежа, тобто сварки або пожари. Тому в цей період обережніше. Також в цей період можуть бути імпульсивні дії, без роздумів, і навіть складно передбачити наслідки цих дій. Тому перш ніж починати робити, подумайте, складіть план. Це хороший період для конкуренції, у людей виникатиме бажання конкурувати, бути першим першопрохідником. І енергія може проявлятися спалахами. У цей період розпочаті справи необхідно вибудовувати так, щоб їх завершувати, тому що імпульсивно розпочаті справи можуть бути взагалі незакінчені. І найголовніше, у цей період дуже легко надихати оточуючих своїм прикладом. Тому ставте цілі, починайте діяти, надихайте людей на нові відкриття та перспективи. Будьте яскравим лідером у своєму оточенні та ведіть за собою людей. Це час, коли добре опрацювати негативні якості Марса і Венери. Консерватизм, страх змін, бажання тримати все під контролем, скупість, жадність, споживацьке ставлення, а також по Марсу імпульсивність, егоцентризм, авторитарність, прямолінійність, грубість, агресивність, упрямство. Та напрацьовувати у собі почуття смаку, гармонії та матеріальних форм, чутливість, заботу, працьовитість, терпіння, прагнення до поміркованості, а також ініціативність, почуття власної гідності, щирість, відкритість, яркість, рішучість, наполегливість та упорство. Тому період додає нам впевненості, пристрасті та бажання досягти нових вершин. Дозвольте собі розкрити свій потенціал і довіритися собі та своїм інстинктам, адже зараз зірки сприятливо вибудовують наш шлях до успіху та гармонії. Дякую, що завітали на канал. Ставте нравлики, вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, діліться цим відео з рідними та близькими. Підтримуйте україномовний контент. Бажаю всім бути цілеспрямованими, знайти кращу версію себе та зустріти найкращу людину у цьому світі для вас. Всім любові, добра, благополуччя і багатства. Дуже добре в цей період робити грошові практики і купляти матеріальні речі. До нових зустрічей!